У лютому цього року компанія Arctic оновила до третьої версії свою найпопулярнішу лінійку систем рідинного охолодження Liquid Freezer. До неї увійшли моделі з радіаторами типу розміру 240, 280, 360 та навіть 420 мм. І цього разу виробник запропонував нам рішення на будь-який смак. Адже всі моделі доступні у чорному та білому кольорах, є версії як зі світлодіодним ARGB підсвічуванням, так і без нього. Тобто у наявності аж 12 моделей. Основний акцент зроблений на оптимізації помпи для тихої та продуктивної роботи, а також використання вентилятора з більшим діаметром для додаткового охолодження елементів підсистеми живлення VRM на материнській платі. Враховано навіть особливості Intel LGA 1700, додавши до комплекту відповідну контактну рамку. Тож в цілому добре видно, що виробник дарма часу не гаяв та залучав до виробництва не тільки маркетологів. Про всі переваги та недоліки одного з цих продуктів в деталях ми спробуємо розповісти вам далі. Вітаємо на оглядовому каналі Gesit.com. Підписуйтеся! Допоможе нам у цій відповідальній справі 360-мм білосніжна версія, яка зветься Arctic Liquid Freezer 3 360 ARGB White. У продажу можна знайти як чорну за ціною 4999 гривень, так і білу версію за 5099. На даний момент на ринку продукт має навіть трохи нижчу зарекомендовану виробником вартість у 137 євро. Тепер давайте детально знайомитись з її характеристиками. Водянка постачається у картонній коробці зі схематичним зображенням пристрою та коротким переліком особливостей. На звороті ж маємо максимально докладну специфікацію даної моделі. При цьому торці коробки теж не обділили, там розміщено інформацію щодо комплектації та корисні QR-коди. Комплект постачання, окрім радіатора з водяним блоком та трьох вентиляторів, складається з купи корисного. Є й нова фірмова термопаста, і усі компоненти кріплення для актуальних роз'ємів AMD та Intel, кабелі та навіть викрутка. Arctic Liquid Freezer 3 360 ARGB завдяки використанню відносно товстого радіатора виглядає досить громісткою. У плані конструкції ця система охолодження нагадує моделі минулого покоління від даного виробника, але з добротною оптимізацією. Система, як і раніше, побудована за класичною для RSO схемою, в якій радіатор з вентиляторами з'єднаний двома гнучкими шлангами з блоком помпи та водоблоком. Контур заправлений і не вимагає до заправки або заміни холодоагенту. До слова, шланги мають нейлонове оплетення та довжину 450 мм. Корпус водоблока отримав подібну до циліндру форму та зроблений з білого пластику з матовою гладкою поверхнею. Загальні його габарити становлять 108x76x80 мм. Шланги приєднуються до водяного блоку Г-подібними фітингами, які можна трохи повертати для зручного розміщення елементів один відносно одного. На водоблоці добре помітні масивні отвори для вентиляції на боках. Під кришкою, що імітує лопаті та підсвічується, сховано вентилятор обдуву зони VRM з розмірами 60 на 30 мм. Він підтримує щим регулювання швидкості обертання лопати у діапазоні від 400 до 2500 обертів. Сам модуль фіксується на водоблоці магнітами, а живиться з допомогою контактних штирів на звороті. Як каже виробник, всередині водоблока розмістилась спеціально розроблена помпа з додатковою оптимізацією щодо продуктивності та шуму. Вона підтримує щим регулювання швидкості та працює у діапазоні 800-2800 обертів на хвилину. Для живлення водоблока та усіх вентиляторів одночасно на вибір користувача може слугувати як 4-контактний кабель все в одному довжиною 41,5 см, так і кабель для індивідуального керування з 3 4-контактними конекторами на 41 см. Різниця між ними полягає у тому, що другий варіант дозволить налаштовувати оберти вентиляторів та помпи незалежно один від одного. Тільки зверніть увагу, що швидкість помпи, яка буде відображатися у такому випадку, на 50% вища за реальну. Причому для керування підсвічування модулю водоблока та вентиляторів на радіаторі також використовується всього один кабель ARGB довжиною 43,5 см. Основа водяного блока зроблена з міді та має форму прямокутника зі скошеними кутами. Розміри її становлять 40 на 44 мм. Фіксується вона 4 гвинтами. З коробки на основі наклеєна захисна плівка.
Термоінтерфейс не нанесений, але у комплекті постачання є тюбик з Arctic MX-6. Алюмінієвий радіатор RSO розмірами 398 на 120 на 38 мм також білий. У бокових ребрах жорсткості розмістилися три набори посадкових отворів для 120-мм вентиляторів. Конструкція радіатора являє собою 12 повздовжніх каналів, по яким тече холодоагент. Між ними є безліч ребер стрічкового типу. Їх товщина 1,4 мм, а середня відстань між ними приблизно 1,9 мм. У результаті отримуємо щільність пластин на рівні 14 FPI. Трубки нерухомо запресовані на фітинги радіатора у його центральній частині. За обдув радіатора відповідають три біленьких вентилятори. У кутах кожного з обох сторін є гумові демпфери вібрації. Лопаті тут з напівпрозорого пластику білого кольору. Цікаво виглядає те, що вони з'єднані між собою у зовнішнє коло. За словами розробників, таке оригінальне рішення дозволяє вентиляторам розвивати більший статичний тиск і при цьому шуміти менше. Вони підтримують шим регулювання швидкості обертання лопати у діапазоні від 200 до 2000 обертів на хвилину, з максимальним рівнем шуму не більше за 24 акустичних дБ. Заявлений максимальний повітряний потік становить майже 83 кубометрів за годину, а статичний тиск досягає 1,85 мм водяного стовпчика. В їх основі лежать надійні гідродинамічні підшипники. Для подачі живлення вентилятори використовують чотириконтактні кабелі, які послідовно з'єднані і підключені до кабелю, який йде в оплетені шлангів і під'єднаний до водоблока. Тому окремого роз'єму підключення для них не знадобиться. Аналогічна ситуація із кабелями підсвічування. Зібрана система разом з вентиляторами та з урахуванням голівок гвинтів кріплення має товщину в 65,5 мм у профіль. Звертаємо увагу, система охолодження сумісна лише з найсучаснішими процесорними роз'ємами, а саме AMD Socket AM4 і AM5 та Intel LJ1700 з майбутнім LJ1851. У комплекті інструкція відсутня, але користувач має змогу скористатися відповідним QR-кодом на коробці або знайти її на сайті. Там усе максимально детально показано, а також розділено за пунктами. Отже, навіть теоретичну проблему у процесі монтажу не буде. Ну а ми цього разу покажемо вам варіант встановлення на платформу Socket AM5. Перед початком встановлення цієї системи охолодження ми демонтуємо звичні пластикові кріплення біля сокету плати. Після цього знаходимо у комплекті 4 силіконові шайби та прикладаємо їх до відповідних посадкових місць на материнській платі. Далі встановлюємо пару металевих кронштейнів та фіксуємо їх чотирма гвинтами з пакетику із назвою AMD. Звертаємо вашу увагу, що кронштейни мають позначки L та R, тож вкрай важливо не переплутати їх місцями. Наступним кроком буде обрання більш підходящого з двох кабелів живлення та підключення його до водоблоку. Далі наносимо комплектну термопасту на процесор та обов'язково знімаємо з мідної основи захисну плівку. Після цього прикладаємо до кронштейнів та прикручуємо водяний блок за допомогою двох бічних фіксаторів з гвинтами всередині. Знімаємо захисну плівку з контактів на водоблоці та примагнічуємо модуль з вентилятором для обдуву зони VRM. Тепер ми можемо встановити радіатор з прикрученими вентиляторами на бажане місце у корпусі за допомогою відповідних комплектних гвинтів та шайб. Ну і наостанок під'єднуємо кабелі живлення та підсвічування до материнської плати. Підсвічування як водоблока, так і вентиляторів у цієї RSO виглядає досить добре. Користувачу пропонується синхронізація з іншими компонентами системи або налаштування його у ПЗ материнських плат. Під час тестування RSO задній вентилятор на корпусі встановлювався на видув, а передні – на вдув. Усі вони працювали зі швидкістю 1000 обертів на хвилину. Під час тесту AIDA Stress CPU частота процесора становила 4700 МГц при напрузі 1,116 вольта. А при Stress FPU частота процесора не змінилася, але вже з напругою 1,188 вольта. Задля симуляції випадку використання цієї RSO менш обізнаним користувачем, ми вибрали підключення саме кабель живлення все в одному.
Піддослідна Arctic Liquid Freeze 3 360A RGB при обмеженні вентиляторів на радіаторі до 1000 обертів на хвилину зменшувала швидкість роботи помпи до 2600 обертів та швидкість вентилятору на водоблоці до 2000. А от при встановленні максимальних обертів вертушок на 1800 помпа працювала на швидкості 4200 обертів на хвилину, а вентилятор водоблоку – на 2600. Так як разом із зменшенням швидкості вентиляторів помпа працювала повільніше, тестування опонента та порівняння проводилося лише при максимальних обертах. Якщо говорити за більш скромні сценарії навантаження, при максимальних обертах вентиляторів на обох РСО отримуємо ідентичні температурні значення. А от при найтяжчому сценарії тестування різниця температур уже досягає 6 градусів на користь героїні огляду. При цьому вона, незважаючи на високу швидкість обертів, дійсно зберігає близький до комфортного рівень шуму, на відміну від опонента. От такі наші враження від рівню шуму цієї системи рідинного охолодження. Цього разу з акустичної точки ніяких обмежень робочого діапазону робити не потрібно. І це однозначно чудова новина. Під час тестування біленькою Arctic Liquid Freeze 3 360A RGB разом з Ryzen 9 7900X ми залишилися задоволені результатами її ефективності. Побачити на ньому температуру 78 градусів у найтяжчому сценарії тестування при тепловиділенні аж у 230 Вт безумовно приємно. Схоже, багато що у відведенні тепла тут відіграє саме зміщений монтаж з урахуванням чиплетної архітектури процесора та покращена конструкція радіатора. Тож сміливо можемо рекомендувати цю РСО саме для процесорів, у яких потенціал продуктивності сильно залежить від температури. Звісно, ми не можемо гарантувати такі ж чудові результати на платформі Intel. Маємо припущення, що вони теж будуть досить непоганими, адже спеціально контактна рамка у наборі знаходиться не просто так. Наявність легкознімного і при цьому досить продуктивного вентилятора для обдуву зони VRM допоможе силовим елементам живлення вашої материнської плати прожити довше життя. А можливість вибору між індивідуальним налаштуванням обертів вентиляторів та налаштуванням усього разом дозволить обрати оптимальний варіант без зайвих ускладнень. Про переваги у вигляді невисокого рівня шуму та відсутності потреби у підключенні живлення та підсвічування для кожного вентилятора ви, мабуть, уже знаєте з оглядів минулих РСО від Arctic. Щоб остаточно переконати вас у якості системи охолодження, нагадаємо про 6 років гарантії від виробника. До недоліків віднесемо можливість встановлення Arctic Liquid Freeze 3 360A RGB лише на найактуальніші платформи, що змусить власників високопродуктивних процесорів попередніх платформ замість придбання цієї РСО розглядати рішення з минулого покоління. У підсумку, якщо вас цікавить близьке до максимально ефективного охолодження гарячого процесору з останніх поколінь від AMD чи Intel, але ви не готові витрачати час та гроші на збір кастомної системи рідинного охолодження, обов'язково зверніть увагу на серію Liquid Freeze 3. Завдяки дуже конкурентній ціні та наявним варіаціям можна знайти таке поєднання, що буде до смаку саме вам. Ну що, переконали, що новинка класна? Пишіть свої враження і діліться досвідом у коментарях. Не забувайте підписуватися на канал і радити наші огляди друзям. До зустрічі у нових відео. Все буде Україна!